Ну, шубенький, но короткая ручка, да. Ну давай, иди, иди, иди сюда. Ну вот. Друзі, сьогодні мене з коробчиком поздоровите. Бачите, який гарний коробчик? Он він у мене. Толя мені підсобив, місце дав гарне. Сказав, я друзям місце погане не даю. Туди кидай, і там буде з рибою. Так, ну що? Будем коробчика знімати з гачка. Так. Вітаю вас, друзі мої, всім підписникам моїм, які приєднались до мене знову. Дякую. Сьогодні я виїхав на таке озерце. Воно таке місцеве, тут будинки. Воно близько дуже міста. І тут карпики, коробчики. Вже одного коробчика я зловив, я покажу. Так що побачимо. Трошки відпочинемо. Сьогодні не так жарко, але й не холодно. Трошки вітерець дує. Я думаю, в камеру якраз вітер дує. Погано чути. Будемо відпочивати зі мною. Дякую. Пішов. Ой, що, карпік. А був. Там сработало. Похоже, є. Пішов. Що? Оторвав. Оторвав, да? Тут удочка вже сработала, але я не знаю, що він там є, щось вона мовчить. Вона не. Вроді є. Пішов. Ну що, туди пішов.
Картинки. Робчі, друзі, ще один. Гарненький. Так, засипився. Ну що ж, йдемо виймати його з гачка. Вже я його зняв, зараз я його сюди добавлю. О, вже їм веселіше буде. От так. Два. Буду доставати вже. Thank you.
залом коробчики сьогодні. До слідуючої зустрічі. Ну тут непогано, мені близько, півгодини я вдома. І такі коробчики. Я не знаю, які вони на смак кажуть, що добрі. Десь кілограмові такі вони. Ці окади. І будемо зустрічатись. Може ще й тут побачимось. Thank you. See you next time. До зустрічі.